Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам. Поради фахівців. Та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Смертельний вогонь. На Сумщині пожежі забрали життя вже 12 людей. Чотирилапа рятувальниця. Дівчарка допомогла врятувати літню жінку. І корисно, і цікаво. Рятувальники провели пізнавальні акції для школярів. Безжальний вогонь. На Сумщині пожежах вже загинуло 12 людей. І це при тому, що рік лише розпочався. Тож котре наголошуємо, лише відповідальне ставлення до пожежної безпеки допоможе уникнути лиха. На Конотопщині сталася пожежа, яка забрала життя одразу двох людей. У селі Грузьке спалахнув житловий будинок. Ліквідовували пожежу рятувальники з райцентру, Дубов'язівки та сільські вогнеборці із села В'язове. Будинок був дерев'яним, а тому вогонь миттєво поширювався. Як результат, в помешканні утворилось сильне задимлення, а покрівля була повністю охоплена вогнем. У зв'язку з цим рятувальникам довелось працювати в апаратах для захисту органів дихання. Також ускладнювало ситуацію те, що для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння автоцистерни довелося направляти для дозаправки від водонапірної башти, що знаходилась на відстані 10 кілометрів від місця пожежі. О 4:05 пожежу було локалізовано, після цього розбирали дерев'яні конструкції для того, аби виявити приховані осередки горіння. О 6:29 пожежу було ліквідовано. На місці події виявили тіла двох загиблих людей. Загиблими виявилися жителі будинку – 60-річна жінка та її 36-річний син. За попередніми висновками фахівців, припустима причина загоряння – необережність під час коріння. Ось так недопалок забрав життя одразу двох людей. Рятувальники звертаються до громадян. У поточному році вогонь безжалісно забрав життя 12 жителів області. Тому кожен з нас повинен суворо дотримуватись вимог пожежної безпеки в побуті. Вкотре наголошуємо, обігріваючи своє селі, не нехтуйте вимогами безпеки. Недотримання цих правил при користуванні опалювальними приладами може призвести не лише до матеріальних збитків. На Конотопщині пожежа забрала життя 82-річної жінки. Вогонь охопив дерев'яний будинок у селі Кошари. Приборкавши загоряння, під час розбору конструкції вогнеборці виявили тіло загиблої. Припустима причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Ще одну трагедію вдалося попередити на Роменщині. Завдяки вчасному повідомленню про пожежу та оперативним діям вогнеборців було врятовано 88-річну жительку села Левондівка. А у Глухові загорілися розташовані під одним дахом літня кухня та сарай. Господарів вдома не було, тому про пожежу вогнеборцям повідомили сусіди. Як було встановлено, поривами вітру через прибудову між будівлями вогонь швидко перекинувся на дах житлового будинку. На приборкання пожежі рятувальникам довелося залучити резервні сили. Загалом на місці працювало 12 чоловік на 3 одиницях техніки, яким вдалося зупинити подальше поширення вогню і відвернути небезпеку знищення від будинку та розташованого поруч з осередком горіння гаражу. Використавши на гасіння майже 40 тонн води, пожежу приборкали. За попередніми висновками фахівців, припустима причина загоряння – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. У Рамнах, приборкуючи загоряння гаража, вогнеборці врятували автомобіль та відвернули небезпеку від житлового будинку і двох господарчих споруд, а спричинило пожежу коротке замикання електромережі. Господарів вдома не було, тому рятувальників викликали сусіди. Усередині гаражу знаходився Volkswagen Jetta. Умови не дозволяли евакуювати автівку, тому основні зусилля вогнеборці зосередили на захисті легковика від полум'я. Силами 6 чоловік вдалося запобігти подальшому поширенню загоряння та відвернути небезпеку знищення від житлового будинку та двох сараїв. Використавши більше 6 тонн води, пожежу приборкали. Цьогоріч через аномально теплу погоду вже взимку в області фіксувалися загоряння у природних екосистемах. А навесні ця ситуація, як показує досвід, може значно загостритись.
Через суху та вітряну погоду невеликі загоряння рослинності можуть дуже швидко поширитись на значні площі, створюючи загрозу для розташованих поруч споруд, житлових будівель та лісових масивів. А причина одна – людський фактор. Це необережність з вогнем, а подекуди – і пряме нехтування вимогами пожежної безпеки. Прибираючи свої господарства та відкриті місцевості від минулорічного сухостою, люди спалюють траву, що категорично заборонено, і залишають вогнища без нагляду. Такі загоряння важко виявити у початковій стадії, тому досить швидко вони можуть перетворитись у масштабні. Закликаємо мешканців області, суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки та не провокуйте пожежі в природних екосистемах. В першу чергу, не випалюйте стерню на полях, суху траву та сміття на присадибних ділянках. Не розводьте відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та сірники на суху трав'яну підстилку. Стежте, щоб діти не бавились з вогнем. При виявленні ознак пожежі на відкритій території або у лісовій місцевості не будьте байдужими, спробуйте загасити загоряння самотужки. Якщо вогонь досить значний, негайно викликайте службу порятунку за номером 101. У Сумах вогнеборці, приборкуючи пожежу в квартирі, врятували пухнастого улюбленця господарів помешкання. Про загоряння на вулиці Шишкарівській обласного центру повідомив випадковий перехожий, який побачив дим, що виходив з вікна на другому поверсі будинку. На місце виклику прибули вогнеборці. Через сильне задимлення працювати довелося у захисних апаратах. Горіння відбувалося в кімнаті, а саме вогонь охопив меблі, а також речі домашнього вжитку. Окрім цього, була загроза поширення вогню на все помешкання. Під час проведення розвідки на кухні рятувальники почули м'явкіт кота. Кіт настільки злякався пожежі, що сховався під диван. Тварину довелося виманювати та витягати з найдальшого закутка. Через вікно вогнеборці передали пухнастика колегам. Котик хоча і був дуже наляканий, але на руках у своїх рятівників швидко заспокоївся. Чотирилапа рятувальниця. У Сумах завдяки бельгійській вівчарці Бафі працівники служби порятунку вчасно прийшли на допомогу літній жінці, яка впала на 3-метрову глибину. Ця історія трапилася у приватному секторі Сум. Звичайний похід за консервацією жительки вулиці Низівської ледь не призвів до біди. Коли жінка спускалася у погріб, під нею зламалася стара драбина і вона впала. Я коли впала у погріб, я дуже злякалася. Я не ожидала такого, звісно, гипноз так, що вже ой-ой, як на колі заболіли мене. Я потім підібрала собі за консервацію, яку хотіла забрати ще, а потім чувство вже піднятися не можу, якісь коліна, як не мої. Я 2 години там сиділа в цьому підвалі, дивилася все время. Що сталося недобре, відчула улюблениця господарів бельгійська вівчарка Бафі. У сараї вона побачила жінку на дні погребу і побігла кликати на допомогу доньку Людмили Миколаївни, яка навіть не підозрювала, що мати пішла до підвалу. Жінка вже збиралася йти на роботу, коли Бафі почала щосили привертати її увагу. У нас така є команда, покажи, що ти хочеш. І я її спитала, покажи, що ти хочеш. І вона мене відвела до сараю, показала, що треба йти до сараю. І таким чином я побачила, що відчинені двері в сараї. Вже зайшовши в сарай, я побачила, що відчинений люк до погребу. Жінка побачила, що на дні погребу лежить мати. За допомогою садового шлангу вона намагалася допомогти, але Людмила Миколаївна підвестися на ноги не змогла. Спроба покликати сусідів також не дала результату. Люди були на роботі. На той час першим в мене був шок. Тобто, ну, у мене були такі думки, що як я буду її доставати. Тобто, ну, погріб дуже глибокий, до того ж він такого колодязного типу, і шок, страх, паніка. От, але дякувати Богу, я спомнила, що в нас є такі служби порятунку. Це я вперше туди зверталася взагалі за все своє життя. От, і дякувати Богу, що в нас є така служба, є такі хлопці, які приходять на допомогу, рятують людей. Після тривожного сигналу на допомогу вже поспішало відділення рятувальників. Ще під час руху почали розробляти план дій. Тому, коли вже прибули на місце, одразу приступили до порятунку жінки. Прибувши на місце події, ми з товаришами побачили, що жінка знаходилась в ямі на глибині близько 3 метрів. Поряд з жінкою ми положили носилки та переложили її, закріпивши ремнями для транспортировки на поверхню землі. Після цього установили драбину-палицю та підняли її на поверхню,
після чого передали працівникам екстреної медичної допомоги. Зараз, спілкуючись з Валерієм, що брав участь у її порятунку, Людмила Миколаївна навіть посміхається. А тоді згадує, коли опинилась сама у підвалі. У неї був стрес, страх та сильно боліли коліна. В общем, взяли мені там на ці носілки, прив'язали мене ремнями. Я це боялася, що буде мені больно, як будуть піднімати. Ну, вже коли піднімали, я болі взагалі ніяко не чувствувала. Хлопці молодці, дуже гарно все зробили. Я така рада була, що вони мене підняли. І, звичайно ж, жінка дякує своїй чотирилапій рятувальниці. А господарка собаки Людмила навіть боїться уявити, що могло статися, якби вона розминулася зі своєю улюбленицею. Завдяки Баффі ця історія має щасливий фінал. Навесні водночас з пожежами сухостою в області з'являються і інші небезпеки. Це застарілі боєприпаси. Натрапляють на них люди і в інші пори року. Та саме у даний період кількість таких знахідок значно збільшується. Весною мешканці впорядковують присадибні та інші території, активізуються будівельні роботи і люди починають виїжджати на відпочинок до лісу. А тому можливість виявлення відголосків часів минулих війн значно зростає. Так, лише упродовж тижня на Сумщині піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили більше 10 застарілих боєприпасів. Отже, щоб запобігти біді, громадянам необхідно бути вкрай обережними і неухильно дотримуватись вимог безпеки. Знайдений боєприпас або схожий на нього предмет не можна переносити, а тим більше розбирати. Необхідно припинити будь-які роботи в районі його виявлення, огородити місце знахідки, відійти на безпечну відстань не менше 100 метрів, та терміново поінформувати про знахідку місцеві органи влади або безпосередньо службу порятунку 101. Попереджений означає озброєний. Саме цим принципом керуються працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, здійснюючи роз'яснювальну роботу серед населення Сумщини. На Роменщині рятувальники упродовж кількох днів проводили профілактичні бесіди з жителями сіл та райцентру. Громадянам розповіли про важливість дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Власникам приватних домоволодінь фахівці наголосили на небезпечності спалювання сухостою та навели приклади, коли такі безвідповідальні дії призводили не лише до матеріальних збитків, а й до людських жертв. У період до запровадження загальнодержавного карантину працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій провели тематичні уроки у навчальних закладах області. Зокрема, у ході спеціальних занять рятувальники підкреслили необхідність дотримання вимог пожежної безпеки у побуті та правил безпечної поведінки під час відпочинку на природі і біля водойм. Окремо фахівці розглянули із учнями порядок дій під час надзвичайних подій, зокрема, при виявленні вибухонебезпечних предметів. Оскільки на знахідки можуть натрапляти і діти, їм вкрай важливо знати, як поводитись у таких ситуаціях. Як показує аналіз пожеж, у весняний період кількість загорянь значно збільшується, оскільки жителі області навіть в порушення встановлених заборон починають випалювати минулорічну суху рослинність. Особливо це стосується садівничих товариств, де люди в такий спосіб інколи впорядковують свої земельні ділянки. Щоб запобігти таким випадкам, рятувальники проводять різноманітні профілактичні заходи. Керівників садівничих товариств Сумського району ознайомили із заходами пожежної безпеки. Участь в інструктивній нараді взяли керівництво та працівники районного і міського підрозділів Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій та представники Сумського лісгоспу. Садоводів ознайомили зі статистикою пожеж та їх наслідками. Зокрема, із трагічним випадком в товаристві «Чисті пруди», де загинув чоловік. Присутнім довели основні вимоги безпеки, яких необхідно дотримуватися, щоб запобігти пожежам, у тому числі в природних екосистемах. Фахівці наголосили на важливості забезпечення дачних кооперативів первинними засобами пожежогасіння. Якщо б, звісно, хоча б у кожного домика, дійсно треба, щоб був огнетушитель. Це дійсно треба, як ви сказали правильно. Я лише сама, хоча пенсіонерка, інвалід другої групи, але я пойду і куплю це саме, серйозно, тому що це дуже треба. Також на нараді були розглянуті проблемні питання, які виникають під час ліквідації загорянь в дачних кооперативах. Це і вузькі під'їзні шляхи, захаращеність, відсутність пристосованих вододжерел для дозаправки пожежних автоцистерн та інші складні ситуації, з якими стикаються вогнеборці. У свою чергу, керівники садівничих товариств подякували рятувальникам за оперативно приборкані пожежі. Я ще раз хочу поблагодарити сотрудників пожежно-спасательної служби. Ребята приїхали дуже швидко.
Это было где-то минут 10. Машины были солидные, дороги узкие, так как во всех товариществах. Были сложности, но все сделали оперативно. У нас был случай в прошлом году. Горел дом. Если бы, конечно, ваши ребята не приехали вовремя, то, наверное, бы весь массив бы выгорел полностью. Дом горел как факел, понимаете, как факел. Если бы не ваша оперативность, я вам точно говорю, сгорел бы полностью товарищество, сгорело. Это людской фактор. Мы не знаем, откуда сгорело. Или кто-то что-то бросил в окно. Или, может быть, где-то какой-то окурок, потому что кто его знает. Мы не знаем, откуда возник пожар. Ну, конечно, ми люди винуваті самі в відношенні пожежі. Працівники лісництва ознайомили присутніх з нормами пожежної безпеки у лісі. Фахівці навели приклади наслідків загорянь у природних екосистемах через безвідповідальне ставлення населення до правил поводження з вогнем. Протягом пожежно-безпечного періоду забороняється розведення багать у лісі, кидати непогашені сірники, недопалки, просочені мастилом ганчірки, також при 5 класі пожежної небезпеки. Забороняється навіть відвідування населення хвойних насаджень, перекриваються лісові дороги шлагбаумами, лісовою охороною спільно з службою ДСНС проводяться рейди з метою дотримання правил пожежної безпеки. Під час обговорення виникло безліч питань стосовно тематики заходу, на які були отримані ґрунтовні відповіді. Як організатори, так і учасники наради підкреслили конструктивність та важливість таких зустрічей. Я хочу сказати, що такі мероприятия, щоб були почаще. От. Ми теж всі председателі садових товариществ, які сьогодні присутствовали, благодаримо за це. І збирайте нас почаще, тому що це для нас дуже багато значить. Хто не прийшов, ми передадим усім председателям товариства, що іменно така була лекція проведена всіх інспекторів. Дуже для нас полезна. Ви знаєте, це дуже актуальна і дуже полезна встреча. І, звісно, я доведу до свідчення председателя, і ми доведемо до свідчення всі, тому що я взяла буклети, і на кожній вулиці нас буде це висіти. Конечно, мероприятие очень хорошее. Спасибо вам большое, что вы его провели. Спасибо, что вы нас вызываете. Вызывайте нас почаще, пожалуйста. У Сумах юні жителі міста володівали азами рятувальної справи та навчалися поведінці у надзвичайних ситуаціях. Тематичні акції відбулися у 9-й та 20-й школах обласного центру. Учасниками акції, яка відбулась 2 березня, стали учні початкових класів 9-ї школи. Рятувальники разом з фахівцями навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності та вихованцями руху «Школа безпеки» влаштували для дітей 5 навчальних майданчиків. Учні оволодівали азами рятувальної справи, отримували практичні навички надання необхідної допомоги постраждалим у різних надзвичайних ситуаціях. Упродовж 5 годин участь у майстер-класах взяли 280 дітей. А 5 березня у 20-й школі учасниками тематичної акції стали учні випускних класів. Юнаків та дівчат ознайомили з правилами безпечного життя, що допоможуть уникнути лиха та правильно діяти у екстремальних ситуаціях. Зокрема, під час пожежі в побуті та у громадських місцях. Присутніх фахівці навчили прийомам надання домедичної допомоги. Отримані навички всі бажаючі змогли відпрацювати на спеціальному манекені. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру. На базі виставки «Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області». Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.